Наша сьогоднішня історія називається «У мами на руках». Всім малюкам подобається, коли батьки беруть їх на руки. Як приємно пригорнутися до мами чи до тата та відчувати себе у безпеці. Дитинчата деяких тварин також люблять, щоб їх носили. Саме так і роблять кенгурята. Не вилізають з сумки мами декілька тижнів. А дитинчата-шимпанзе мандрують на спинах своїх матусь. Маленькі ж лемури причіпляються до хутра своїх мам, і перші 4 місяці вона їх носить на собі, не знімаючи. Господь в своїм слові також обіцяє нам, що буде носити нас на руках, так як наші батьки. Подякуйте Богові за його турботу. А чи знаєш ти, коли у панди народжується дитинча, перший місяць вона майже весь час сидить, притуляючи малюка до грудей? Наш сьогоднішній пам'ятний вірш записаний Псалмів 90:12. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги.